Я пропоную вашій увазі інформацію про хід підготовки житлово-комунального господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період 2020-2021 років. З метою забезпечення підготовки житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу всі теплопостачальні та енергетичні підприємства, районної адміністрації, департамент міського господарства, установи та підприємства медичного забезпечення, соціального забезпечення, освіти, культури, мистецтв, фізичної культури та спорту, а також комунальні підприємства міста розробили відповідні заходи, які почали проводити відразу після закінчення опалювального сезону 2019-2020 років. Всі ці заходи були спрямовані на ефективну та своєчасну кампанію щодо ремонту, заміни та налагодження необхідних об'єктів та механізмів, які задіяні в подальшій роботі обладнання та проведенні наступного опалювального сезону. Паливно-енергетичний комплекс. В комунальному підприємстві теплопостачання міста Одеси ще 23 січня 2020 року був видан наказ про підготовку до роботи вже в осінньо-зимовий період 2020-2021 року. Підготовка йшла по декільком напрямкам. Перший напрямок – це котельні. Були розроблені відповідні графіки, і всі роботи проводились по цим графікам. Було підготовлено до роботи 147, станом на сьогодення, підготовлено 147 із 149 котелін. Відремонтовано 146 котелін, 7 районних, 4 квартальних, 133 індивідуальні котельні, які перебувають на балансі КП теплопостачання міста Одеси, та додатково 2 котельні, які знаходяться на обслуговуванні комунальним підприємством. Відремонтовано та перевірено 3216 контрольно-вимірювальних приладів автоматики з 3498 необхідних. Це 92%, остальна решта буде повірена до початку опалювального сезону. Проведено також еколого-технологічне випробування з розробкою режимних карт. Ці режимні карти проводяться розробляються один раз на 3 роки. На 39 котлах з 46 запланованих вже вони розроблені. Останні будуть розроблені до кінця року. Наступний напрямок – це центральні теплові пункти, ЦТП. Комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси проведені планові ремонти на опалювальних ЦТП. Це і планове технічне обслуговування і ремонти з промиванням всіх теплообмінників і трубопроводів. У нас 87 опалювальних ЦТП, всі 87 пунктів приведені до роботи. Проведено ремонт 97 одиниць запорної арматури, проведено ремонт 4 насосних агрегатів. Додатково проведено ремонт і ревізія обладнання контрольно-вимірюваних приладів і автоматики та електрообладнання. Також проведені на центральних теплових пунктах гідравлічне просування теплообмінників і трубопроводів. Наступний напрямок роботи КП ТМО по підготовці – це теплові мережі. У 2020 році КП «Теплопостачання міста Одеси», незважаючи на дефіцит коштів, активно проводило роботи із заміни та ремонту зношених мереж. Підприємством виконані роботи по заміні більш 4,5 тисяч погонних метрів труб в однотрубному обчисленні. Проведено роботи з ремонту 4 компенсаторів теплових мереж, 98 засувок і 187 відводів теплових мереж. Відновлення ізоляції проведено теплових мереж більш на 4 тисячах погонних метрів. Вартість матеріалів, які були використані для підготовки підприємства до роботи в зимовий період, складає біля 3 мільйонів гривень. Але в результаті проведення гідравліки на мережах виникли пориви. КП «Теплопостачання міста Одеси» в цьому сезоні досі доволі оперативно їх усуває. Станом на 1 жовтня із 548 пошкоджень вже усунуто та передано під відновлення 487, залишок 61. Більше всього пошкоджень у нас – це енергорайон номер 1, це Суворовський район, енергорайон номер 2 – це вулиця, від вулиці Гоголя територія до вулиці Базарній, і енергорайон номер 6 – це проспект Шевченка, вулиця Канатна. Всі ці пошкодження оперативно усуваються. До початку опалювального сезону всі пошкодження будуть усунуті. Для зменшення втрат в теплових мережах КП «Теплопостачання міста Одеси» провели реконструкцію, капітальну реконструкцію і ремонт декількох ділянок теплотрас. На сьогодні завершується реконструкція ділянки теплової мережі по вулиці Канатна від теплової камери 2С41 до теплової камери 2С45 з використанням попередньо ізольованих труб.
Ремонт даної ділянки завершує весь комплекс робіт із реконструкції магістральної теплової мережі від районної котельної Шампанський провулок, вулиця Сігецька, вулиця Канатна. Всі роботи виконано. Рух автотранспорту по вулиці Семінарській відновлено. Відновлення руху по вулиці Канатної затрималось безпосередньо у зв'язку з проведенням вже робіт з асфальтування. І затримання пов'язане з погодними умовами, що були на минулої неділі. На цій неділі, на цьому тижні все буде виконано. Ще одна реконструкція ділянки вже завершена. Це реконструкція ділянки теплової мережі на вулиці Пастера. Від теплової камери 2002 до теплової камери 2003, також з використанням попередніх ізольованих труб. Реконструкція даної ділянки теплових мереж від вулиці Балківської до вулиці Пастера завершує весь комплекс робіт з реконструкцією магістралі діаметром 500 мм від Одеської ТЕЦ до міського саду, технічний стан якої був незадовільний, дуже незадовільний, і тому приходилось етапами проводити ці роботи. Газове господарство комунального підприємства теплопостачання. Газове господарство, силові трансформатори і інше електротехнічне обладнання підготовлено до роботи в умовах осінньо-зимнього періоду. Заходи щодо підвищення надійності виконуються в встановлені терміни. Додатково підготовлена до роботи система зв'язку та оперативного диспетчерського управління. Укладені договори з підприємствами зв'язку і всі відповідальні ділянки і персонал, який бере участь в теплопостачанні, забезпечені оперативним зв'язком. Підприємством комунальним укладені договори на поставку електроенергії, холодної води і закупівлю теплової енергії від інших джерел. Для прибирання снігу в зимовий період підготовлена на підприємстві вся спеціалізована техніка і снігоприбиральний інвентар. Щодо отримання комунальним підприємством теплопостачання міста Одеси номінацій до опалювального сезону. За даними НАК «Нафтогаз України», поточний рівень розрахунків комунального підприємства за газ станом на 30 вересня складає 89%. Для досягнення планового рівня розрахунків не менше 90% з метою включення підприємства до реєстру споживачів природного газу, так називаємого отримання номінації до початку опалювального сезону 2020 року, КП ТМО необхідно сплатити біля 11 мільйонів гривень. Але дану суму планується оплатити коштами, які надходять на адресу НАК «Нафтогаз», це плата населення, шляхом розподілу коштів по постанові Кабінету міністрів України номер 217, там іде розщеплення, і прогнозоване надходження у сумі 15 мільйонів гривень. Тобто таким чином ми покриємо ще той 1%. Додатково планом бюджетного фінансування КП ТМО також передбачено передбачено необхідні кошти для оплати за природний газ. Одеська ТЕЦ теж підготувала до роботи всі свої котли. Одеська ТЕЦ теж розраховує на отримання від НАК «Нафтогаз» станом на початок опалювального сезону всіх номінацій на поставку природного газу. І з моменту опалювального сезону буде подавати нам теплоносії. Житлове господарство. Помімо паливно-енергетичного комплексу, у нас є ще ряд інших підприємств. Житлове господарство. Для експлуатації в зимових умовах комунальними підприємствами житлово-комунального сервісу, керуючими компаніями, районними адміністраціями, ОСББ, відомствами, житлово-будівельними кооперативами комплексно підготовлено 5192 житлових будинка. В підготовчий період до нового опалювального сезону 2020 року в житловому фонді міста підготовлено та здано по актам теплопостачальної організації внутрішньобудинкової системи центрального опалення 100%, 4321 система. Керуючі компанії, ОСББ, відомчі будинки і ЖБК також на 100% здали свої системи центрального опалення. Особливу увагу в ході підготовчих робіт було приділено підготовці систем центрального опалення на об'єктах соціальної інфраструктури міста. Це підприємства освіти, охорони здоров'я, соціального забезпечення, культури, фізичної культури та спорту. Підготовлено та здано по актам системи центрального опалення на 100% по всім цим закладам.
При комплексній підготовці 5192 житлових будинків до експлуатації в зимових умовах були додатково виконані наступні заходи. В 1134 будинках було проведено ремонт покрівель площею 48 тисяч квадратних метрів. Проведене скління порядка на 3 тисячах квадратних метрів вікон та дверей сходових клітин. Проведено ремонт 275 дверей входів до під'їздів. І відновлено також 5 тисяч метрів теплоізоляції зовнішніх трубопроводів центрального опалення. Це дасть змогу уникнути витрат теплоносія. Також комунальними підприємствами, житлово-комунальними сервісами заготовлено 250 тонн сипучих матеріалів. І станом на сьогодення вже розпочата робота з консервації літніх вуличних кранів. Комунальне господарство. Досить велике навантаження в зимовий період покладається на комунальні підприємства, які проводять певний перелік робіт з підготовки до роботи в зимових умовах. Комунальне підприємство «Міські дороги». На теперішній час комунальне підприємство проводить ревізію і ремонт навісного зимового обладнання, огляд спецтехніки, вже переобладнані до зими всі поліомійні машини. Також додатково закуплена нова універсальна техніка. Ця техніка може працювати в будь-яку пору року, і до роботи в зимових умовах готується 106 одиниць техніки. Повне переобладнання снігоприбиральної техніки планується завершити до 30 листопада. Всього на зимовий період 2020-2021 року додатково комунальним підприємством заготовлюється піщано-сольова суміш. В цьому році планується заготовити близько 28 тисяч тонн суміші. Але в минулому році підприємство заощадило за зимовий період 17 тисяч тонн, тому планується біля 1 тисячі тонн солі та 3 тисячі тонн піска закупити в цьому році. Тут ви бачите, як проводяться роботи з підготовки суміші. Робота взимку в КП «Міські дороги» організована таким чином, щоб водії спецтехніки мали змогу відпочити в спеціально обладнаних приміщеннях. Тому ремонт таких приміщень підприємство виконало вже при підготовці до осінньо-зимового періоду. Комунальне підприємство «Одеськміськелектротранс». Відповідно до графіку, ще раз нагадую, що всіма підприємствами були розроблені графіки, і відповідно ці графіки вони проводили роботи з підготовки до осінньо-зимового періоду. Відповідно графіку, комунальне підприємство ОМЕД підготувало свій рухомий склад. Рухомий склад трамвайного депо номер 1 і 2, тролейбусного депо та автотранспортної служби. Всього підготовлено 374 одиниці. Додатково комунальним підприємством проведена ревізія всієї контактної мережі та замінена там, де необхідно, 17 тисяч метрів пошкоджених ділянок. До роботи по усуненню снігових наметів на трамвайних коліях та забезпечення безперебойної роботи транспорту підготовлено всі 9 снігоочисних вагонів. Таким чином вони в нас працюють. Комунальне підприємство «Мізелантрест». Комунальним підприємством підготовлено 6 одиниць техніки. На теперішній час проводиться консервація систем поливу зелених зон. Всього в нас 36 систем поливу. Роботи закінчаться 1 листопада. Заготовлено додатково 40 тонн посипкового матеріалу для використання його на пішохідних та тротуарних доріжках в парках та скверах. Також комунальне підприємство «Мізелантрест» готує своє тепличне господарство. Активно проводиться зараз обивка та склеєння тепліц з комунальним підприємством. Вони планують закінчити ці роботи також 1 листопада. І додатково проводиться ремонт парникових рам. Комунальне підприємство «Одеське електротехнічне експлуатаційно-монтажне підприємство». Дане комунальне підприємство виконало капітальні ремонти силових шаф та шаф управління в підземних пішохідних переходах та насосних станціях. Вони провели ремонт насосного обладнання 8 насосних станцій та укріпили зруйновану стіну водозапірного котловану на насосній станції номер 4 по Хаджибейській дорозі 32. Також підготовлено 8 одиниць автомобільної техніки, яка мається в наявності, і заготовлено піщано-сольову суміш. Комунальне підприємство електричних мереж зовнішнього освітлення «Одеськміськсвітло». Всі роботи по підготовці до
осенньо-зимового періоду підприємством виконано. На ходу підготовлено 18 автовишок, проведені ремонтні роботи, проведені додаткові заходи безпеки. Щоденно проводиться ревізія електричних мереж та освітлення і перевірені всі шафи управління. Всього підготовлено 39 одиниць техніки на підприємстві. Комунальне підприємство «Сервісний центр». Комунальним підприємством вже розпочати роботу з консервування фонтанів. У нас 21 фонтан і консервація проводиться ставків на зимовий період. Складено графік проведення робіт. Вони розпочаті 1 жовтня, йдуть поступово і будуть закінчені 2 листопада. Шановний Геннадій Леонідович, опалювальний сезон необхідно розпочати 15 жовтня. Ми будемо стежити за температурними показниками, і якщо буде середньодобово знижена температура до 10-12 градусів, ми готові розпочати опалювальний сезон.